4 червня у селі Верхній Коропець стартував турнір з риболовлі під назвою «Сталкер». Цього разу змагання проводяться у незвичайному форматі, за рахунок чого інтрига буде зберігатися до кінця. Формат цих змагань досить такий для нашого водойома незвичний, тому що тут йдуть одиночні змагання, вони називаються «Сталкер», тобто кожен сам займається всією роботою. Тобто нема помічників, нема напарників, кожен сам все робить. Такий формат на цьому водойомі ми проводимо вперше, так як він буде проходити по двом таблицям. Тобто є три крупні риби, то заходить як залік, і загальна вага. Специфіка в тому, що на цих змаганнях може виграти будь-який сектор. Тобто який би він не був, перспективний, неперспективний, тому що на одному секторі може бути лише водитися маленька риба, і за рахунок того може набрати велику загальну кількість ваги, але по крупним ти можеш програти. Тобто специфіка в цьому така інтересна за рахунок того, що до кінця змагань не буде зрозуміло, хто виграв – той чи інший сектор. Зважаючи на спекотну погоду, триватимуть змагання 2 доби. Поки що, як ловиться риба, дуже рано говорити, тому що це лише початок змагань. Воно буде проходити 2 доби, так як це кожен самостійні змагання, то більше 2 доби просто сложно самому витримати. Так як погода дуже жарка, я думаю, що сложно буде ловити, але вже почала риба ловити, це вже підлавлює сектора. Пан Мілан вже не перший раз бере участь у таких змаганнях. На попередніх турнірах здобував призові місця. Сподівається на позитивний результат і тепер. Було вже 4 рази перше місце і 1 раз третє місце. Поки що так. Надіюся, після цих змагань буде 5-й раз перше місце. Ми стали свідками, як він зловив рибу амур, яку одразу зважують, записують вагу у таблицю змагань та відпускають назад у водойму, зважаючи на те, що риба такого типу погано переносить жарку погоду. Якраз недавно зловили амура. Білий амур, в принципі, досить специфічна риба. Відразу її потрібно ставити на мат, відразу зважування проходить, визивається суддя, не ставиться риба в мішок і відразу відпускається. Тобто тримати рибу такого типу, як амур, в мішках заборонено. Через те, що він погано переносить жару, він спливає боком, і потім, чесно кажучи, відпустити його дуже важко. Риболовля – це не тільки відпочинок, але й здорова боротьба між учасниками. При цьому дух суперництва дозволяє вдосконалити свої навички та реалізувати амбіції.